Поліція встановила 10 учасників, які розгромили у суботу в Києві офіс компанії Рената Ахметова СКМ, відділення Альфа-банку і Сбербанку Росії. Про це розповів начальник київської поліції Андрій Крищенко. 10 чоловік визвані слідчі органи повістками. Некоторые явились, сейчас дают показания, проводятся следственные действия. Кроме того, по нападению и разгрому офиса Альфа-банка, кроме 296 статьи, было еще внесено в реестр кража. Были похищены наличные имущества сотрудников банка.